Політична дюжина про своє бажання очолити Християнсько-демократичний союз вже заявили 12 німецьких політиків. Наразі партією керує Ангела Меркель, яка нещодавно оголосила про намір звільнити посаду вже у грудні. Чому її крісло так приваблює політиків і в кого є реальні шанси його посісти, розкаже Тетяна Логунова. 12 кандидатів на одне місце. Християнські демократи вже розпочали боротьбу за посаду голови партії, яку нині обіймає Ангела Меркель. Це крісло – ласий шматочок, адже новий очільник політсили поведе християнських демократів і на парламентські вибори. А отже, матиме неабиякі шанси стати наступним канцлером країни. До партійного з'їзду у грудні ще більше місяця. Кандидати навперебій висувають свої кандидатури. Після довгих років безальтернативного лідерства Ангели Меркель партія насолоджується розмаїттям вибору. Процес обговорення, який нас чекає в наступні дні й тижні, це великий шанс. Партія живе і ми готові відкрито дискутувати один з одним. У нас багато кандидатів, а отже є різні думки. Це демократія в дії. І ХДС показує, що може оновлюватися, навіть перебуваючи при владі. Втім, реальні шанси очолити ХДС є лише у трьох політиків. Прибічники Ангели Меркель в рядах партії вже заявили, підтримують протеже канцлера генсека ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер. Критики Меркель готові зробити ставку на міністра охорони здоров'я Єнса Шпана і колишнього очільника фракції ХДС-ХСС у парламенті Фрідріха Мерца. Втім, з Мерцем у канцлера найгірші стосунки. Свого часу саме Меркель вижила його з великої політики, але тепер намагається про це не згадувати. З паном Мерцем ми часто обмінювалися думками, як політики. І коли ми працювали разом, завжди знаходили компроміси. Звісно, ми часто мали різні думки з того чи іншого приводу, але бути з кимось завжди однодумцем – це велика рідкість. Тож я думаю, що зможу працювати з паном Мерцем так само, як і з іншими кандидатами на посаду лідера партії. А ще Ангела Меркель пообіцяла особисто не агітувати за жодного з кандидатів, щоб у всіх були рівні шанси стати її наступником чи наступницею. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».